Слава нації, пані та панове, я дуже рада знову сьогодні з вами зустрітися. Я сподіваюся, що ви після атаки тих так званих шахідів стали ще міцнішими, ще впевненішими і ще наступальнішими. Ми щодня наближаємо нашу перемогу. І саме час інтенсивно думати над тим, що відбувається у нас всередині країни. Це попри те, що агонія звіра також з кожним днем зростає. А розвиток нашої країни винятково залежить від способу думання кожного з нас. І є дві фундаментальні царини, які впливають неабияк на те, яким способом буде розвиватися наша країна після нашої тріумфальної перемоги. Ці два питання фундаментальні. Це питання мови, без сумніву, і питання церкви, тобто релігії. Власне, сьогодні ми з вами про це і поговоримо, тому що в кожного з нас свій пласт роботи. Хтось воює на передньому фланзі, хтось воює ідеологічно, а хтось, звісно, будує. Отже, засобами нашої масової інформації пішла добра новина, що начебто Верховна Рада у першому читанні внесла зміни до закону про громадянство. І ці зміни до закону про громадянство містять чотири визначальні пункти. Чотири, зараз ми з вами з'ясуємо. Перший пункт – це знання державної мови на відповідному рівні. Другий пункт – знання історії України. Третій пункт – знання нашої Конституції. Щодо четвертого пункту, то про нього йдеться у програмі Всеукраїнського об'єднання «Свобода», але я про це скажу трошки пізніше. Звісно, що ті люди, які не читали насправді проєкту цього закону, який проголосовано у першому читанні, дуже втішилися із цієї новини, що нарешті на 31-му році нашої незалежності виставляють певні умови тим людям, які хочуть взяти українське громадянство. Що ми насправді читаємо у цьому законопроєкті, який підготував Кабінет міністрів освіти на чолі із Шмигалем? На мою думку, очільник уряду уже давно відзначився дуже неадекватними законопроєктами. В тому сенсі, що саме Кабінет міністрів України на чолі з паном Шмигалем ініціював посилення статусу англійської мови в Україні. Це попри те, що реально статус англійської мови посилений через те, що державні службовці відповідного рангу обов'язково мають цією мовою володіти, і це абсолютно правильно. І це попри те, що у вищій школі цій мові абсолютно надаються неабиякі преференції і абсолютно нехтуються статусом державної мови. Тепер ми знову чуємо дуже цікаву ініціативу від пана Шмигаля, яка для публіки, що не розуміє це у законотворенні, і сприймає інформацію винятково із заголовків, склалося позитивне враження. Але я звикла заглиблюватися і аналізувати те, що нам подає чинна влада. Ми ж бо сьогодні з вами розмірковуємо над тим, якою всередині буде наша країна після обов'язкової і неминучої перемоги. Отже, беру цей законопроєкт до рук. Законопроєкт, який, звісно, дуже назрів. Тобто, ми повинні виставляти неабиякі умови тим людям, які хочуть набути громадянство країни наймужнішої, найгероїчнішої, найсильнішої і найпотужнішої в світі. Країни, яка воює сьогодні практично вже з трьома країнами. З Білорусією, з Московією і навіть вже з Іраном. Тобто ті люди, які хочуть здобути статус громадянина України, неабияк мають пишатися тим, що вони можуть жити у нашій державі. Отже, ми їм маємо виставляти відповідні вимоги. Так, як виставляють вимоги українцям, якщо вони хочуть стати громадянами, наприклад, Великої Британії, чи громадянами Німеччини, чи громадянами Польщі і будь-якої іншої країни. Тому що сила кожної нації – і гордість кожної нації визначається тим, як вона ставиться до себе. Отже, що натомість ми читаємо в цьому законопроєкті, який, як я бачила це із соціальних мереж, викликав начебто дуже позитивну хвилю сприйняття. Але чи все так є насправді? Беру законопроєкт до рук. Цитую, нічого не додаючи від себе. Просто цитую. І тоді ту цитату ми з вами аналізуємо. Отже,
статтю першу цього закону, закону про громадянство України, доповнити абзацом такого змісту. Ми вам покажемо цей уривок з PDF-ного варіанту законопроєкту. Зобов'язання про складання іспитів з основ Конституції України. Добре? Добре. Історії України. Добре? Нарешті. Прекрасно. Тої історії, яку скасував Сережа Квіт. Так? У вищій школі. Та на рівень володіння державної мови письмово оформлена заява іноземця, особи без громадянства, про те, що в разі набуття громадянства України він складе іспити з основ Конституції України, історії України, на рівень володіння державною мовою і протягом 2 років подасть документи про складання тих іспитів. Що це означає? Це означає, що людині надають громадянство України і беруть у неї зобов'язання, письмову, заяву, папірець якийсь, про те, що вона впродовж 2 років, чуєте, 2 років, це ж треба мати який зогнилий мозок, що вона упродовж 2 років опанує Конституцію України. Цікаво, студентові за 32 години треба опанувати, наприклад, курс української мови чи курс історії України, який Сережа Квіт взагалі зробив необов'язковим у вищій школі. Отже, за 2 роки, якщо він має оволодіти курсом історії України, українською мовою і Конституцією України. А якщо він цього не зробить за 2 роки, тобто ми надаємо йому громадянство не після того, коли він це все опанує, а надаємо йому громадянство вже, тоді даємо йому час, 2 роки, щоб він тих 3 приписи зробив, і він начебто це має написати у заяві. Дуже цікава історія, правда? Кожна нормальна людина відразу ставить собі запитання, як таке взагалі може бути? І ось беру я програму Всеукраїнського об'єднання «Свобода» і читаю, що написано в нашій програмі. Дозволити набуття громадянства лише за умови вільного володіння українською мовою, за умови знання історії України, за умови знання нашої Конституції, за умови, оце четверте, про яке я говорила на початку, за умови відмовитися від усього іншого громадянства, якщо воно є, це четверте, і п'яте, скласти присягу на вірність України і ще й проживати відповідний період часу в Україні. Тільки після того можна набути громадянство. Натомість у цьому горе-законопроєкті нам кажуть зобов'язання про складання іспитів з основ Конституції України протягом 2 років подати документи про складання іспиту з історії, Конституції і мови. Читаємо далі. А уявіть собі, надали громадянство таким людям. Минуло 2 роки, вони не склали іспиту з української мови, іспиту з історії України, іспиту на знання Конституції нашої держави. Що ви з ними зробите? Заберете це громадянство? Запитання риторичне. Чому? Тому що беремо до рук Конституцію України. І читаємо. Цитую. Стаття 25. Громадянин України. А вони вже стали громадянами. Їм дали 2 роки, щоб вони опанували тих 3 речі. Громадянин України не може бути позбавлений громадянства і права змінити громадянство. Громадянин України не може бути вигнаний за межі України або виданий іншій державі. Україна гарантує піклування та захист своїм громадянам, які перебувають за її межами. Отже, що ми таким чином маємо? Ми маємо страшну колізію між законом про громадянство, особливо в контексті складання іспиту з української мови, історії України і знання Конституції, і Конституцією України.
І це питання хто може вирішити? Це питання може вирішити лише Конституційний суд. Так? Або вносити зміни у Конституцію України. А щоб внести зміни у Конституцію України, потрібен 300 плюс один голос. То чому наша прекрасна Верховна Рада, здобувши 309 голосів за ось цю Фількіну грамоту, інакше я цього назвати не можу, не вносить впродовж двох сесій, як це є відповідно до процедури, змін до Конституції, аби реально розв'язати це питання. Де в Конституції чітко зауважує, що громадянином може стати тільки людина за таких-то умов. Знання державної мови, знання історії України, знання Конституції, відмови від іншого громадянства і складення присяги Україні. Це можна було зробити? При тому, що так звана монобільшість має відповідну кількість голосів. Висновок. Чому нас так тупо дурять? І невже ми заслуговуємо на те, щоб цю дурню сприймати і тішитися з того, що нарешті, аж в час війни, на 31-му році незалежності, згадали про те, що треба знати історію України і українську мову, які міністр освіти президента Порошенка Сережа Квіт зробив необов'язковими у вищій школі. Отже, до того часу, поки ми з вами не будемо прискіпливі до теперішньої влади, майбутньої влади чи минулої влади, ми будемо мати ворога передусім всередині країни. Того ворога, який буде потаємно, обманюючи нас, відкривати двері всередину нашої хати, як свого часу, коли московити не могли взяти Батурин у листопаді 708 року, аж поки не знайшовся полковник Іван Ніс, що відкрив їм потаємні двері до Батурина. І тоді було вирізано всіх. Ми засвоїли цей урок історії? Я сподіваюся, що до другого читання знайдуться притомні голови, або принаймні почують те, що я їм кажу, і випишуть належним чином пункти закону про громадянство. А найкраще подбають про те, аби внести зміни в Конституцію України, наголосивши на найважливішому – мова, історія, Конституція, присяга і відсутність ще якогось громадянства. У цьому контексті мови, мимоволі, згадую ще інше. Нещодавно, можливо сьогодні, можливо ще днями, з'явилася соціологія, що 57% українців стали більше спілкуватися українською мовою. 14% українців повністю перейшли на українську мову. Чи це багато у час війни? Ні. Це мало у час війни. І це, власне, свідчить про те, що більшість наших проблем зосереджена саме всередині країни. І тому Пуйло було впевнене, що з огляду на таку ментальну залежність значної частини українців від Московії, він зможе нас скорити. Але Пуйло не врахувало іншої обставини, що українці, попри те, що значна їхня маса дуже далека від належного національного самоусвідомлення, має надпотужне ядро. Це ядро української сили, яке завжди нас витягує з прірви. І з цієї прірви ми також вийдемо. І ми будемо дуже уважно стежити за тим, що робить зелена влада в парламенті. А робить вона хибні кроки, прикриваючись начебто суспільно вмотивованими потребами. Потребою, аби кожен знав державну мову, історію України і Конституцію. Ще дуже цікава річ. Ми не самотні в тому світі. Ми максимально залежимо один від одного. Але наша залежність є вторинна тоді, коли внутрішньо ми дуже сильні. А сила нації – це сила мови. І про це свідчить нещодавна мова про мову президента Казахстану,
президента Казахстану Токаєва, який нещодавно заявив, увага, нашому би президентові це у вуха. Я вже мовчу, що це у вуха би усьому Кабміну Шмигаля. І у вуха це отому такому великому чоловікові, який ніяк не хоче заносити у Верховну Раду законопроєкт Оксани Савчук про заборону Московського патріархату голові Верховної Ради. Отже, що каже Токаєв? Той Токаєв, який кожного дня поволе, послідовно і вперто витягує, вириває, забирає свою країну з московської орбіти. А ми натомість забираємося з московської орбіти через кров, через тисячі смертей, через ракетні удари, через шахіди. Хоч мали всі можливості для того, щоб деколонізуватися. Ми цього не зробили. Тому сьогодні платимо таку високу ціну. А найми далі маніпулюють і розповідають в проєкті закону про громадянство, що начебто кожен той, хто хоче стати громадянином України, має знати українську мову, історію, конституцію. Коли? Впродовж 2 років. А може і не знати. Бо це не суперечить конституції нашій. Отже, але я повертаюся до пана Токаєва. Це неабиякий сюрприз на цілий світ. Чин Токаєва. Отже, що Токаєв каже казахам в Алматі, чи Алмати, як називається правильно їхня столиця, що він каже? Казахська мова має бути головним пріоритетом для всіх. Панове, процитуйте, будь ласка, що хоч один український чиновник теперішньої влади, а попередньої ще гірше, сказав, що українська мова має бути пріоритетом для всіх. Ні, тепер пріоритетом стала англійська мова. Чи це означає, що я проти Великобританії? Ні. Це означає, що англійську треба знати, вчити і навіть на ніч завжди читати сторінку англійського тексту. Але пріоритетом в Україні має бути тільки одна мова – українська. Тоді на нашу державу ніхто не буде нападати. Бо Путін прийшов сюди захищати кого? Рускоязичної населення. Воно в нас є? Так. Тільки 57% українців говорить тепер більше української мови. І тільки 14% перейшло повністю на українську. Це ганебно. Але що каже далі Токаєв? Влада Казахстану вирішила не видавати дозволів на постійне проживання російським громадянам, бо вони будуть занечищувати Казахстан московським наречієм. А далі каже найважливіше, що насамперед молодь має знати рідну мову. Отже, такі думки внутрішньоукраїнські і позаукраїнські у мене викликало голосування у Верховній Раді законопроєкту про громадянство у першому читанні номер 7606. Тобто, насправді, цей законопроєкт не розв'язує питання володіння державною мовою, історією України і конституцію тих людей, які хочуть стати громадянами України і йти на виборчі дільниці і обирати нам владу. Будьмо пильні, наступальні і наближаймо силою наших націоцентричних переконань нашу велику перемогу всупереч Москві, Мінську і Ірану. Слава нації, смерть ворогам!